Диваці на утворення по-українськи. Чому за відносно невеликої інфляції і сталого курсу долара ціни на всі групи товарів стрімко зростають? Платити чи не платити? Ось у чому питання. Чи змінить цифри у платіжках судове рішення про незаконність тарифів? І чи повернуть переплачене населенню? Колектори виходять на полювання. Чому знову активізувалися вибивайли боргів? Як реагувати на їхні погрози? І на чиєму боці закон? Вибухова хвиля оборонного скандалу. По кому вже вдарило розслідування діяльності «Укроборонпрому» і кого ще може зачепити? Доброго вечора, я Олексій Ліхман, в ефірі «Подробиці тижня». Почнемо сьогодні з новини, в яку справді важко повірити. Інфляція сповільнюється, принаймні офіційно, у річному вираженні лише 8%. Ще у січні було 9, та економісти прогнозували, що відсоток буде тільки збільшуватись, але сталося інакше. Проте повсякденний досвід у магазинах та на ринках доводить протилежне. Ціни зростають буквально на все. Чому ж офіційні дані та реальна ситуація так різняться? Ринкову перевірку влаштувала Любов Кукла. Бюджетні завдання сімейного масштабу. Порівняти ціни і зарплату на сьогоднішній день – це є просто нереально. Відтак українцям доводиться рахувати кожну копійку. Наші українці, дорогенькі мої, економлять на чому? На жолудку сьогодні. Однак і на харчах вже не надто зекономиш, бо продукти постійно дорожчають. І не делікатеси, а звичайні – соціальні. За нашими власними даними, 70% продуктів, які входять в соціальний кошик, у лютому подорожчали. Що саме подорожчало і головне – наскільки? Йду перевіряти особисто. Це один із бюджетних столичних ринків. У моєму списку – базовий набір. Борошно, м'ясо, сало, крупи, цукор, олія, молочка, хліб, яйця, овочі та фрукти. З них і починаю свою контрольну закупку. А яка от взагалі середня ціна на от яблука? Вони ж сезонні, зараз не сезон. 10 гривень. За кілограм, так? Чудово, беру одразу 2 кілограми, бо ціна справді приємна. Далі яйця. Вони хоч і не золоті, але дорожчують постійно. Від молодої курочки за 17 гривень, грязне нестандартне 19. Перша категорія 21, подворочка 23, 24,5 і 26 великі. Отже, теж беру десяток. Далі овочі. І от якраз вони здорожчали суттєво. Картопля 10-12, буряк 20, морква 20. Сельдерей 40, що це ще цікаве, чорна редька 15, біла 18. Цибуля? А, цибуля 22-23. На черзі м'ясний відділ, найдорожчий. М'ясо від 130 гривень, сало сотня, найдешевша курятина. До речі, м'ясо дорожчає дуже відчутно, і цьогоріч ціни ще виростуть, особливо на свинину. Тутешні продавці нарікають, черги до них зменшилися суттєво. Не дуже багато, щоб багато було людей, то ні. Далі за списком бакалія та молочка. Там ціни майже не змінилися. Хоча дещо подорожчали гречка, рис та пшуно. Така собі стабільність по-українськи. Отже, за ось такий базовий, точніше, мінімальний набір продуктів я віддала майже 500 гривень. А це на тиждень, на двох. Ані цукерок, ані кава, ані печива – лише необхідне. Тож українцям доводиться економити ледь не на всьому. Іноді навіть на квітах для коханої. На 8 березня. Бо квіти – це вже розкіш. Більшість українців витрачають на їжу половину свого сімейного бюджету. За стандартами ООН, це головний показник рівня бідності. А відтак, наша країна живе за її межею. У Держстаті порахували, що українці в середньому витрачають на харчі понад 3 тисячі гривень щомісяця. При тому, що середня зарплата зараз 10 тисяч. От тільки отримують таку далеко не всі. А якщо пенсія 1500 або мінімальна зарплата трохи більше 4? Я живу в сім'ї. 4 чоловіка. Дочка працює, внуки не працюють. Ну, скільки? По 50 гривень чоловіка в день.
200 гривень на день. Якщо перевести у валюту, це 2 долари або 1,5 євро на людину. Геть не густо. Що ж можна купити за ці гроші? А що там? Сметана, сливочне масло. Зараз піду творог куплю. Творог піду куплю подешевле, щоб зробити запіканку якусь. Вот так вот. Діти, внуки не хочуть борщі кушати. Вчора зробила салат. Вот такой, знаете, намешала. Ну, что, 50 гривен в день на человека это мизер. Вот поэтому тяжело очень живется. Важко, бо ціни на продукти в Україні подекуди, навіть вищі за європейські. У нас мало які ціни нижчі за європейські. Ну, наприклад, молоко в нас в 2 рази, ні, навіть більше, молоко в Україні коштує на 120% дорожче, ніж у Литві. На 100% дорожче, ніж у Польщі. Бельгія. Тут ситуація відрізняється, м'яко кажучи, парадоксально. Економлять на харчах не пенсіонери, а молодь. Бо у літніх європейців на першому місці – здоров'я. А в молоді, звісно ж, власне житло та розваги. Тож їм доводиться рахувати бюджет дуже уважно. У мене мінімум 500 євро на місяць йде. Це невеличкий брюссельський ринок. Сюди фермери привозять на продаж свою продукцію. Екологічно. Тому ціни вищі, ніж у супермаркетах. На цей базарчик постійно ходить і пенсіонерка Жані. Думаю, є багато сімей, яким складно прогодувати себе належним чином. А для вас? Ні, мені вистачає, але я не купую продуктів класу люкс. Фрукти, овочі, м'яса небагато, я його майже не їм. Яблука, ківі, апельсини, з овочів салат, помідори, ну і на суп. Розповідає, в Бельгії пенсіонери здебільшого витрачають на їжу не більше 30% місячного доходу. При тому, що мінімальна пенсія в Бельгії – 1200 євро. Середня – 1,5, тобто майже 45 тисяч гривень. Думаю, за останні років 5-10 ціни дещо зросли. Залежить від ваших пріоритетів. Для мене вживати хорошу їжу дуже важливо. Тому я можу, наприклад, дещо збільшити бюджет на продукти, а не на авто чи щось того роду. Загалом у Бельгії люди витрачають на харчі в середньому 150-200 євро на тиждень. На наші гроші це майже 6 тисяч гривень. Але це при тому, що середня заробітна плата в цій країні 2,5 тисячі євро. Мабуть, відсотків 30. Дуже люблю їжу, багато готую, купую якісні продукти, тому витрачаю, мабуть, 25-35% свого бюджету. Я купую чимало свіжих овочів, намагаюся обирати органічні та місцеві продукти, а ще багато риби та сиру. Тут вони дуже смачні. Отже, які прибутки, такі й витрати, а відтак і апетити. Любов Кукла, Сергій Калибник, В'ячеслав Фролов, Олена Абрамович та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. От кому інфляція не страшна за будь-яких обставин, так це Андрію Коболєву, голові «Нафтогазу». З його зарплатою у мільйони гривень щомісяця можна взагалі не звертати увагу на цінники. Однак райське життя Коболєва може закінчитися. Уряд вирішив, що просто продовжити контракт голові «Нафтогазу» буде нечесно і треба провести конкурс на цю посаду. Чого очікувати, давайте подивимось. Протистояння голови «Нафтогазу» Андрія Коболєва та уряду триває вже давно. Та справжня битва почалася минулого тижня. Наглядова рада монополіста закликала Кабмін продовжити топ-менеджеру контракт разом із зарплатою в 2 мільйони гривень щомісяця. В Кабміні не зрозуміли. У нас, як у акціонера, є питання щодо розміру винагород менеджменту компанії. Тому ми звернулись до наглядової ради і жодних рішень про укладання нового контракту уряд не ухвалював. Провал з реформуванням компанії, захмарні премії та зарплати – головні претензії Кабміну до керівництва «Нафтогазу». Призначений у березні 14-го Андрій Коболєв обіцяв подолати корупцію та зробити державну компанію ефективною. І зробив. У 2017-му «Нафтогаз» заробив майже 40 мільярдів гривень. Але за цей успіх заплатили українці за новими тарифами. Тому що ідеологом всей вот этой тарифной вакханалии за последние 4 года является НАК «Нафтогаз», непосредственно господин Коболев. Именно они советовали на переговорах с МВФ установить подобного рода тариф.
За 5 років газ для українців подорожчав майже у 12 разів. До травня 2014-го ми сплачували по 725 гривень за 1000 кубів. Сьогодні – по 8,5 тисяч. За словами Коболєва, така ціна газової незалежності від Росії, бо вже 4 роки ми закуповуємо блакитне паливо в ЄС. Але так звана формула Коболєва викликає чимало питань. «Нафтогаз» начебто купує газ у австрійському хабі «Баумгартен» і сплачує до 50 доларів за доставку кожної 1000 кубів. Та експерти неодноразово заявляли, але це той самий російський газ. Він транзитом іде через нашу територію, потрапляє в Словаччину і майже з кордону, а не з Австрії. Реверсом повертається до нас, уже як європейський. Там є зловживання, певні переплата. Ну, за моїми підрахунками, за 4 роки закупівлю реверсного газу, а Андрій Коболєв більше 4 років очолює компанію «Нафтогаз України», переплата була десь в районі 2 мільярдів доларів. Тому що цей газ, який ми отримуємо зі сторони Європейського Союзу, він приблизно в середньому від 30 до 50 доларів дорожчий. Ціна такого транспортування теж є в наших платіжках. Ще з 2017-го за цю схему взялися у Генпрокуратурі. У мене є заяви про те, що газ насправді не відходить від території України на захід далі, ніж 10 кілометрів до словацької перемички. Таким чином питається, за що платиться 40 євро доставки з Австрії до України. Таку перевірку ми також, поки що дослідчу перевірку, пояснення проведемо. Зростання тарифів мало би сприяти розвитку власного газовидобування. Майже третина із 8,5 тисяч гривень за 1000 кубів повинні були б йти на інвестиції в наш український газ. То, на что делал упор кабинет министров, программа собственной добычи газа, увеличение добычи собственного газа, она провалена, это было признано, потому что не то, что не увеличили, а в прошлом году даже упал за 2018 год, на 100 миллионов сократили. Головна перемога Коболєва – виграш справи проти «Газпрому» в Стокгольмському суді. Європейська Феміда визнала кабальними і незаконними минулі газові контракти. Утім, кошти Україна не отримала й досі, на відміну від топ-менеджерів «Нафтогазу». То грошей 2 мільярди 600 мільйонів доларів Україна так і не отримала. Більше того, судовий процес триває, але з іншої сторони більшу частину 40 мільйонів доларів премії вже вона розподілена, вже отримана людьми за роботу і вже відповідно перерахована. Захмарні доходи керівництва «Нафтогазу» неодноразово викликали питання і в уряду, і в правоохоронців. За останні 4 роки 10 топ-менеджерів газового монополіста отримали майже 900 мільйонів гривень зарплати премій. При цьому третині українців не вистачає грошей, аби сплачувати рахунки. Сам Коболєв доходи своєї команди надмірними не вважає і з посади йти не хоче. Чекаю на позицію юристів, але я точно не збираюся звільнятися. Мені ця посада потрібна для виконання цієї мети, про яку до цього говорив. І я сподіваюся, що верховенство права, що цивілізований підхід та ті принципи корпоративного управління, які закладались останні 5 років, вони в цій ситуації переможуть. Та конкурс на посаду голови «Нафтогазу» вже оголошено. В уряді заявили, він буде відкритим. Почнеться 23 березня. Не виключено, що на обрання голови вплине і новий скандал. У ЗМІ сплив лист колишнього топ-менеджера, а нині виконавчого директора групи «Нафтогазу» Юрія Вітренка. Він звинуватив керівництво монополіста у продажу палива певним компаніям по занижених цінах, через що держава втратила щонайменше 2 мільйони доларів. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Небачених розмірів досяг вже і борг українців з оплати комунальних рахунків. Загалом майже 60 мільярдів гривень. Причому левова частка боргу, саме за газ, уже наближається до 40 мільярдів. Наразі статистика оперує даними за січень, і підрахунки щодо кінця опалювального сезону з'являться ближче до квітня. Але, враховуючи тенденцію, можна сказати, що і це ще не остаточний рекорд. До того ж, не додає бажання платити і судовий наступ на тарифи. Попередню урядову постанову, що встановлювала ціну на газ, скасовано. І політики стверджують, що це означає, мовляв, суд визнав незаконною методику формування розцінок. А отже, і необґрунтованість тарифів. Уряд оскаржив це рішення, але чим усе закінчиться? І чи повернуть людям гроші, які були переплачені? Розбиралася Інна Томіна. Формування газових тарифів не обґрунтоване. Це визнав адміністративний суд Києва за позовами активістів тарифної мобілізації та лідера Батьківщини Юлія Тимошенко до Кабміну. Йдеться про розцінки ще 16-го року. Відтоді і тягнувся розгляд цієї справи. Весь час тривали експертизи і мінявся склад суду. «Нафтогаз». «Немає». «Міністерство економічного розвитку торгівлі України». «Ще один».
Та зрештою суд дійшов висновку, що під час затвердження цін були порушені процедури. Тарифи не погодили з регуляторною службою і не опублікували для попереднього обговорення. Нагадаю, понад два роки тому уряд встановив, що населення має платити за 1000 кубів газу понад 6 тисяч гривень. І відтоді людям уже двічі збільшували тариф. Споживачі газу мають всі підстави для звернення до НАК «Нафтогазу» на відшкодування збитків. Аргументи суду повністю очікувані, кажуть експерти. Адже сьогодні ні постачальникам, ні споживачам не відомо, як в «Нафтогазі» розраховують тарифи. Їх тримають у секреті аж до затвердження. Ціну на газ для населення уряд затвердив за ціною монополії. І надав їм повне право встановлювати будь-яку ціну. Методики чіткої, зрозумілої, які саме витрати закладаються, який прибуток закладається, чим він обґрунтовується, цей прибуток. Її нема. Хоча це є прямим порушенням закону про ціни і ціноутворення. Знизити ціну до обґрунтованого рівня можна, переконані фахівці. Для цього треба запустити реальний ринок газу для побутових споживачів і на потреби ЖКГ використовувати лише український газ. Формально треба розуміти дійсно, що ціна на газ на сьогоднішній момент і на 2015-2016 рік вона вже була завищеною. Тому що собівартість видобутку газу сьогодні в Україні компанії «Укрздобування» вона становить $47. Ще навіть в 2015 році, в 2016 вона була ще меншою, там десь приблизно було $42-43. І навіть затратами необхідними на інвестиційні проекти, збільшення видобутку газу, транспорт, зарплата, всі інші складові, ціна не могла бути вищою 3,5 тисяч гривень. 3,55 – це собівартість от газу, яка абсолютно, ми переконані, вона покриває всі витрати «Укргазвидобування» і облгазів, і інших суб'єктів. Цифра, яка на сьогодні є, 8,55 для населення і 8,36, якщо я не помиляюсь, там, це для теплокомуненерго. Тобто більш ніж в два рази більше, вона вища. Наступне підвищення газових тарифів заплановане на травень. Кубометр газу українцям має обходитися майже у 10 гривень. Це автоматично потягне за собою і подорожчання тепла. Та чи змінить плани влади рішення Феміди? І чи будуть перерахування у квитанціях за комуналку? Ні, не буде. Постанова Кабміну, на яку подавався позов, вона вже не чинна. Вона не діє з 18-го року. Позов подавався на формулу Дюссельдорф плюс. Нова формула за новою постановою 868, вона трохи хитріша. І можна її назвати Кобелів плюс. Вже сьогодні діє новий документ, який вже визначає нову ціну на газ. Але, знову ж таки, це не відміняє того, що це рішення має бути виконано. І, відповідно, мав би відбутися перегляд ціни на газ за попередні всі роки, які населення оплачувало. Тобто це там 2016, 2017, 2018 рік. Насправді, це доволі дійсно складно буде зробити, тому доведеться або просто перерахувати ці кошти в платіжках. Тобто люди тоді, безумовно, просто би могли б і не оплачувати певний період часу газ. Та в Кабміні своя правда. Там кажуть, можливості послабити ціни немає. Тим більше підвищення тарифів – зобов'язання перед міжнародними кредиторами. Ми були вимушені їх виконати. Але з іншого боку, яке наше завдання найголовніше – захистити людей. Дати конкретну допомогу тій людині, тій родині, якій немає реальних грошей для того, щоб заплатити за тепло, за гарячу воду, за інші комунальні послуги. Тому Кабмін уже подав апеляцію на рішення суду, тож чекати на перерахунок українцям, вочевидь, не варто. Інна Томіна, Наталія Шумакова, Богдан Савруцький, Олексій Шматов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Давайте обговоримо цю тему з нашою гостею Тетяною Остріковою, народним депутатом і знавцем державних фінансів. Пані Тетяно, я вас вітаю, дякую, що завітали. Давайте одразу почнемо з головного питання. Якщо всі ці суди закінчаться скасуванням урядових постанов, то чи зможе влада повернути людям гроші, які фактично були переплачені? Чи потягнеться бюджет? Добрий вечір, давайте розбиратися. Зараз йдеться про те, що в суді оскаржена постанова 16-го року, яка встановлювала єдину ціну на газ, 6800 там щось, для усіх. І фактично експерти праві в тому, що на момент винесення рішення суду дана постанова вже не була чинною. І треба уважно подивитися, з яких мотивів суд визнав цю постанову незаконною. А саме,
Це постійно, це робить уряд постійно, тому це дуже важливо. Уряд, якщо ми з вами простежимо, він постійно затягує розгляд оцих постанов про встановлення ціни на газ, за якою Нафтогаз відпускає, власне, блакитне паливо облгазам, а вони вже встановлюють за відповідним тарифом, продають нам. Так от, уряд постійно затягує, порушує процедуру, не опубліковує вчасно, не дає можливості громадськості, експертам, населенню взяти участь в обговоренні. І в цього разу суд сказав, що була порушена процедура, що Державна регуляторна служба не змогла дати своїх зауважень і так далі. І я вважаю, що такі суди корисні, тому що вони вчать наш уряд дотримувати процедуру формальну і робити це по закону. Але, чи відповідаючи на ваше питання, чи повернуть людям гроші з бюджету? А давайте з вами поміркуємо, чи ми з вами в наших платіжках платимо в бюджет, чи ми платимо суб'єктам господарювання, приватним компаніям? Якщо ми подивимось, то це рішення суду, воно і не зобов'язує владу повертати нам кошти. Воно просто визнає стару постанову такою, що ухвалена з порушенням процедури. А для того, щоб нам з вами перерахували тарифи, то має бути рішення суду, яке зобов'язує приватні компанії, в даному разі облгази, кожному з нас в конкретному випадку перераховувати. Тобто поки сподіватися на перерахунок платіжок ще не варто? Ну, такого рішення суду немає, по-перше. Зрозуміло. А по-друге, якщо ми з вами подивимося на виконання бюджету, то він і так ледве збирається. Нам що обіцяв прем'єр-міністр? Що від митниці залучить від боротьби з контрабандою додатково плюс 100 мільярдів до кінця року. А отримав, знаєте що? Мінус 4,7. Не плюс 100 від боротьби з контрабандою, а мінус 4,7 за результатами 2018 року недоборів від планів Мінфіну. Тобто гроші є, гроші на митниці, гроші в офшорах. Але треба визнати чесно, що бюджет сьогодні виконується ледве-ледве. Давайте про чесну ціну на газ. Багато експертів кажуть, що правдива ціна на нього не більше 4 тисяч гривень. Ви з ними погоджуєтесь чи ні? Сьогодні ми знаємо, що за один метр кубічний ми сплачуємо 8,55 гривень. Да? Тобто 8550 гривень за тисячу кубів. І є в мене таке відчуття, я, звісно, не експерт в цих питаннях, але якщо ми подивимося на структуру, скільки там є собівартість видобутку, скільки податків, скільки ще якихось накруток, про які говорили експерти, то є в мене таке відчуття, що собівартість становить близько 4800, там 5-6 тисяч, угу. Ніяк не більше. Все інше від локалу. А все інше, там уже такі речі, які можна регулювати. Добре. Але коли ми говоримо про зниження тарифу, ми не можемо говорити, що це там в 2 рази, чи в 3 рази, чи в 4 рази. Ми чітко повинні розуміти, що наша головна мета – це збільшення добичі власного газу. Тільки це буде гарантовано запорукою того, що ми зможемо мати чесний тариф. Не накручений, не корупційний, а чесний. А для того, щоб збільшувати добичу, певна частина інвестицій має залишатися в «Укргазвидобуванні». Угу. Не тільки собівартість, а ще трошки треба йому грошей залишати для того, щоб він інвестував в обладнання, в модернізацію і в розробку нових газових свердловин. Тетяна, а наскільки чесною вам бачиться боротьба за крісло голови Нафтогазу? Чим це все може зараз закінчитися для Коболєва? І чи буде нове керівництво чи ні, як ви вважаєте? Ви знаєте, для мене взагалі немає значення прізвища. Чи Коболєв, чи Іванов, чи ще хтось там буде. Я не маю претензій особисто до пана Коболєва, але я вважаю, що коли закінчується контракт на такій високій посаді керівника державного підприємства, то будь-яка людина, незалежно від прізвища, має надати звіт, пройти відповідний аудит, показати успіхи, на яку кількість збільшився видобуток газу, бо це і була його основна мета. От, яка його стратегія по збільшенню власної добичі, яка стратегія по боротьбі з Північним потоком 2, адже ще ця величезна загроза, яка впливатиме на політичну складову, бо газ – це політичне питання. Ви ж знаєте, що Росія разом з газом в Європу експортує політичну залежність. І ми вимушені платити не ринкову ціну, а саме політичну ціну. Роки українці сплачують саме політичну ціну на газ, Тетяна, а не ринкову. Дуже гостре зараз у мене питання до вас, останнє, до речі. Ви як ставитесь до свята 8 березня? Я ставлюсь чудово до свята весни, тому що українська жінка, попри будь-які ціни на газ, це жінка, яка енергійна, яка добра, яка чуйна, яка виживає при будь-яких умовах. Свою оселю, абсолютно. Напевно. Тому тоді, я хочу тоді нашим жінкам... І вас особисто, і принагідно всіх глядачок, які сьогодні святкують, я хочу привітати з Днем весни, мої найщиріші і найкращі побажання. За ці відповіді вам дякую. Тетяна Острікова, народний депутат, один з найкращих фінансистів України, була гостею нашої програми. Головні теми цього тижня прокоментував голова уряду Володимир Гройсман. Ось що він сказав щодо майбутнього тарифів та Нафтогазу.
як працює механізм ціни на газ. Ціна на газ в Україні сьогодні 11 тисяч, приблизно 11 тисяч. Уряду дано право обмежувати цю ціну, і ми її обмежили 8,55. Це означає, що якщо ця постанова відмінена, то для людей цей газ може коштувати вже не 8,55, а 11 гривень. Перед тим, як починають сперечатись в судових порядках за постанови, треба зрозуміти, до чого відміна таких постанов може призвести. Відміна постанов, які знижують ціну на газ від ринкової, може призвести подорожчання газу для населення. Є речі, які в моїх силах, як прем'єр-міністра, а які речі, які поза межами моїх сил. І тому питання зміни ціни в нижчу її сторону поза межами можливості прем'єр-міністра, поза межами можливості влади. І це рішення може бути прийнято тільки, якщо буде узгодження з Європейським Союзом, Світовим банком, Міжнародним валютним фондом. Якщо Україна прийме це в односторонньому порядку, Україну чекає відмова одностороння з боку міжнародних фінансових партнерів від співпраці і, як наслідок, глибока економічна криза. Контракт з головою правління НАК «Нафтогаз України» завершується 22 березня. Контракт на тих умовах, на яких він був закладений за один день, підписаний в 16-му році, за день або за два, до призначення нашого уряду міністром економіки, тодішнім міністром економіки, передбачав ряд умов, які ні українське суспільство, ні український уряд не влаштовує. Новий контракт ми можемо заключити на нових умовах. Перше, це має бути не захмарна заробітна плата, а реальна ринкова заробітна плата аналогічних компаній Європи. Це перше. Друге, там мають бути визначені дуже конкретні завдання для менеджменту компанії. Перше завдання – це проведення відокремлення газотранспортної системи державної власності, пошук міжнародного партнера на спільний транзит газу і продовження транзиту. Друге завдання, яке ми як акціонер, представники українського народу, ставимо перед «Нафтогазом». Радикально, кардинально збільшити добичу українського газу. Для того, щоб ми могли відмовитись від імпорту, і це вплине позитивно на зниження системне зниження цін на газ. Що я хочу досягти цим? Перше, кращий менеджмент за ринкову, а не за захмарну заробітну плату і бонуси. Чіткий план, що буде зроблено конкретно в 2019 році помісячно щодо продовження транзиту з 1 січня 2020 року, чіткий план помісячний про збільшення видобутку українського газу і про вирішення всередині компанії ще ряду важливих системних проблем, які є тягарем компанії і бюджету країни. Тому в даному випадку всі рівні, всі відкриті, беріть участь у конкурсі, пропонуйте найкращі умови для держави. Держава з задоволенням це оцінить. І до святкового. У селищі міського типу Володарка, що на Київщині, є унікальна сім'я. Точніше, будинок сімейного типу. Подружжя Кремінських виховує 9 дітей. Раніше родина тіснилася на 40 квадратних метрах, та місцева влада допомогла збудувати просторий двоповерховий дім. Привітати з 8 березня маму Людмилу та її трьох доньок завітав засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Політик упевнений, спроби відмінити в Україні сьогоднішнє свято – лише політичний піар. Це ми не дамо його скасувати. І той, хто намагається це зробити, він піде на смітник історії дуже швидко. Побільше б у нас було таких родин в країні. Тоді було б все добре, тоді б країна процвітала. І люди були б щасливі. Такі, як сьогодні от, діти у людей є. Поздоровити зі святом. З березня, з 8 березня, побажати щастя, здоров'я, щоб в домі був уют, щоб в домі було тепло, щоб всі були живі, здорові, всі радували. Вся сім'я була дружна і радувала один одного.
Скандалом відзначили 8 березня сьогодні в Києві. На Михайлівській площі відбувся марш жінок, який ще до свого початку переріс у протистояння між лівими і правими активістами. Кілька сотень учасників маршу зібралися під гаслами проти дискримінації та насильства. Виступали за гендерну рівність та повну ратифікацію Стамбульської конвенції. Цей документ є базовим у Європі для протидії насильству в сім'ї. Звісно, слово «гендер» неабияк обурило націоналістів. На щастя, обійшлося без великих зіткнень, поліція затримала найагресивніших противників маршу. Це подробиці тижня, і ось які теми ми обговоримо з вами далі. Колектори виходять на полювання. Чому знову активізувалися вибивайли боргів? Як реагувати на їхні погрози? І на чиєму боці закон? Вибухова хвиля оборонного скандалу. По кому вже вдарило розслідування діяльності «Укроборонпрому» і кого ще може зачепити? Розгул кишенькових злодіїв. Чому так безкарно почуваються крадії і як захистити майно та гроші від нечесних на руку? Триває обмін люб'язністю між МВС та СБУ. Почалося все у понеділок, коли поліція знайшла біля офісу одного з кандидатів у президенти апаратуру для прослуховування. Виявилося, що відповідальним за прослушку є Служба безпеки. В СБУ кажуть, ніби кандидат їх взагалі не цікавив, а голова служби Василь Грицак навіть звинуватив МВС у зриві спецоперації з протидії державній зраді. У Міністерстві внутрішніх справ не забарилися з відповіддю. Кажуть, в МВС немає мольфарів та екстрасенсів, які могли б читати думки оперативників СБУ та здогадуватись, де саме вони проводять спецоперації. А ще МВС рекомендує СБУ перевірити якість роботи оперативників служби, оскільки виявити їх діяльність може будь-хто. І якщо вже мова зайшла про кандидатів у президенти, то не буде зайвим нагадати актуальні рейтинги. Давайте подивимось, хто лідирує у перегонах. Соціологи впевнено виділяють п'ятірку найбільш успішних кандидатів. Якби вибори президента України відбулися на момент проведення опитування, то лідерами перегонів могли б стати Володимир Зеленський, за нього близько 20% опитаних. Друге місце – Юлія Тимошенко, майже 14%. Третім за результатами опитування є Петро Порошенко – близько 13%. Далі – Юрій Бойко – майже 12%. Замикає п'ятірку лідерів Анатолій Гриценко, у нього 7% голосів. Це дані центру «Софія» та серед тих респондентів, які братимуть участь у виборах і вже визначилися, за кого голосувати. Питали соціологи і про підтримку на виборах до Верховної Ради. Якби голосування відбулося цієї неділі, то бар'єр змогли б подолати лише 5 партій. Перше місце – «Слуга народу» – майже 17%. Другою була б «Батьківщина» – 13,5%. У трійці лідерів – опозиційна платформа «За життя» – 10%. За блок Петра Порошенка «Солідарність» проголосували б близько 9%. А от за громадянську позицію – 5,5% опитаних. Це також результати серед тих, хто братиме участь у виборах та вже визначився, за кого голосувати. Вже можна робити висновки і про те, яким бачать українці відповіді на ключові політичні питання. Приміром, в питанні закінчення війни на Донбасі більшість опитаних, а саме 41%, обирає шлях компромісу між сторонами конфлікту та проведення переговорів. Кредит не брали, однак колектори прийшли. Така ситуація в Україні, на жаль, не новина. Шахраї позичають гроші і залишають адреси інших людей. Як від цього захиститись? Як протидіяти колекторам? І до яких незаконних методів вдаються вибивайли? Наталія Шумакова розповість. Телефонний пресинг із погрозами. Шантаж та залякування. Мені дзвонили з матюками, з погрозами, там змішати школу з землею. Вони калічать людей та викидають на вулицю родини з дітьми. Це кримінальний бізнес уже, потрібно розуміти, це криміналітет. Так колектори вибивають борги з українців. Світлана прокинулася від того, що двері в її квартиру висаджували невідомі. Поруч спав маленький син. Удома більше не було нікого. Починають тебе просто взламувати двері при тобі, болгаркою різати замки. За лічені хвилини колектори вже були у квартирі і заявили, що тепер вони її власники. На крики збіглися сусіди. Приїхала поліція та активісти. Я говорю, давайте розбиратися на коридорі. Тобто ми всі якби утримували їх на кухні. І не давали, щоб він заходив сюди в кімнату, але вони все одно прорвались сюди. І ніколи ніхто його не обидить більше. Зрештою вибивайли і пішли. І Світлана одержала перемогу в одній із битв довгої війни. Адже вона другий рік протистоїть колекторській компанії.
А почалося все ще 12 років тому, коли її мати взяла споживчий кредит, тоді на 20 тисяч доларів. До кризи родина виплачувала його справно. Та коли Світлана втратила роботу, втратила й можливість платити. А тоді й квартиру в центрі столиці. Залишилась ось ця, яку Світлана успадкувала від бабусі. Та колектори вимагають її. От здесь что важно понимать, что когда есть нотариальная надпись, что нотариус может совершить действие с вашей квартирой, если вы не погашаете долг, тогда ну, человек добровольно подписывает, что это возможно, что он может потерять по нотариальной надписи свою квартиру. У Світлани жодна з квартир не була об'єктом іпотеки. Та коли її банк прогорів, його борги продали колекторам. А ті одразу виставили помешкання на торги. У результаті житло, яке коштує 150 тисяч доларів, збули за 20. Далі за відпрацьованою схемою. Переписали майно на нового власника, засновницю колекторської фірми. Це цепочка, тобто коли перше рішення, наприклад, відкровенно чорне, відкровенно незаконне, кримінальне. Но потом эта квартира быстренько перепродается. И вот, к сожалению, забрать у человека, который ее действительно легально купил, эту квартиру достаточно сложно. Это начинается длинный судебный процесс. Зі своїми кривдниками Світлана і маленький Серафим живуть в одному будинку. Ті поставили залізні грати. Ми намагалися поспілкуватися з новою власницею квартири, але двері нам не відчинили. А Світлана тим часом вирішила боротися за своє майно. Їм ніхто дарити не буде це жилье, і боротися будемо до останнього. Лучше всього обратиться в суд. Не со скаргой в Минюст на державного реєстратора, не в правоохранительные органы, лучше всего в суд. Почему? Потому что через суд можно попросить судью забезпечити позов. Забезпечити позов путем наложения ареста на эту квартиру, чтобы этот кредитор, банк, финансовая установа не могли продать. А потом потрібно домовлятися про погашення боргу. Ми готові з вами пойти на ці переговори. Давайте призначимо час на території вашого офісу. Не потрібно зайвих нервів. Потрібно призначити час, взяти свого адвоката і прийти зустріч, призначити на території їхнього офісу. Таким чином ви виводите цих осіб зі своєї квартири. А що робити, якщо кредит брали не ви, та все одно стали жертвами вибивайл? Колектори вже 2 роки тримають страху Галину та її батьків. Борг нависає там 10 тисяч, 15 тисяч, навіть був мільйон. Сама Галина ніколи не брала позик. Кредит один чи кілька взяв незнайомий чоловік. А от адресу при оформленні зазначив її. За нашою адресою, наша квартира, все, але прізвище Струсь. Тому Галина вже 2-й рік оббиває пороги банків та колекторських компаній і просить припинити пресинг. Хоча офіційно колекторських компаній в Україні не існує. Борг мають стягувати судові виконавці, відповідно, після рішення суду. Та це нікого не зупиняє. І вибивали, хоч і працюють на закону, та почуваються впевнено. Стали дзвонити по 7 телефонам школи, погрожувати. Практично заблокували роботу школи, неможливо було нікуди подзвонити, нічого зробити не можна було. Сергій Горбачов – директор однієї з київських шкіл. Він став жертвою телефонного тероризму колекторів. Дзвонили на всі телефони школи. Мені дзвонили з матюками, з погрозами, там, змішати школу з землею. Усе це обіцяв чоловік, який назвався Костянтином. На всі шкільні телефони колектори дзвонили що 2 хвилини. Они ни перед чем не останавливаются. Они сначала обзванивают, достают номера телефонов соседей, достают номера телефонов директора, начальства, где человек работает. И не просто звонят, а угрожают. А все через 2,5 тисячі гривень, які взяв у борг повнолітній син однієї з вчительок школи. Та залякати директора колекторам не вдалося. Він пішов до поліції, а потім до прокуратури. Коли поліцейський подзвонив одному з цих людей, той став погрожувати вже патрульному. Що я такий крутий, у нас контора, ми вас всіх тут час прижучимо. Зрештою, прижучили саме контору. І тепер колектори, які залякували учителів на лаві підсудних. Усі вони з компанії «Конкорд». За версією слідства, молодики шантажували десятки людей по всій Україні. Костянтин, справжнє ім'я якого Віталій Тимченко, організатор групи. Йому та 3 його колегам загрожують до 8 років в'язниці.
Говорити про свою роботу вони не хочуть. Ховають обличчя від камер. Знайти тих, хто анонімно телефонує з погрозами, і довести їх причетність непросто, але можливо. Юристи радять записувати всі телефонні дзвінки, зберігати повідомлення від колекторів. Все це стане доказом, коли справа таки потрапить до рук Феміди. Наталія Шумакова, Даніель Косаковський, Юрій Романюк. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Великий американський тиждень в Україні. Все почалося з виступу посла США в нашій державі Марії Іванович. У вівторок вона розповіла, чого чекає Вашингтон від Києва. Перелік вийшов змістовним. Перше і головне – боротьба з корупцією. Іванович розкритикувала рішення Конституційного суду, який скасував статтю Кримінального кодексу щодо незаконного збагачення. Підтвердила вимогу Заходу прибрати керівника антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. Натякнула, що треба уважніше подивитись на відбір суддів до Верховного суду, мовляв, там забагато недоброчесності. Але все ж найжорсткіше Іванович пройшлася по корупції в оборонному секторі. І варто зауважити, що заяви американських дипломатів давно не були такими категоричними. Уряд України також повинен негайно профінансувати повний аудит «Укроборонпрому» та розсекретити державне оборонне замовлення в максимально можливому обсязі. Це сприятиме прозорості та боротьбі з корупцією в оборонному секторі. Закривати очі на корупцію в оборонному секторі означає виривати з рук відважних воїнів України їжу, медичну допомогу та зброю. І уряд повинен розслідувати і дати хід справам про корупцію в «Укроборонпромі» та в інших місцях. А от продовжив американський тиждень заступник держсекретаря США Девід Гейл. Він побував з візитом у Києві. По-перше, підтвердив, що всі слова Йованович – це не просто думка посла, а позиція Вашингтона. А по-друге, Гейл і сам під час зустрічей із українськими посадовцями наголошував на тих самих пріоритетах. Чи почули це наші політики і які висновки зробили? Ну, побачимо вже скоро. Тим часом в оборонці скандал не вщухає. Але тепер найактивніші не журналісти, а правоохоронці. У справу активно включилося НАБУ. До чого це вже призвело? Ігор Левинок знає. Відкати та дерибан, як мільйони гривень із «Укроборонпрому» потрапляли в кишені чиновників та їхнього оточення. Початок війни. Група молодиків вступає у змову з оборонними чиновниками. Вони скуповують військові запчастини у російських контрабандистів, а також по складах української армії. Накручують ціну у рази. І за змовою з державним концерном «Укроборонпром» продають на його заводи. Журналісти програми «Наші гроші» оприлюднили чергову частину свого розслідування. Корупція та розкрадання бюджету оборонних підприємств, прізвища та посади фігурантів військово-політичного скандалу – вражають. До групи входять замсекретаря Ради нацбезпеки і оборони Олег Гладковський, його син Ігор, колишній працівник концерну Віталій Жуков. Центром оборудок стає підставна компанія «Оптимум Спецдеталь». Та це лише верхівка айсберга. Далі в розслідуванні починають спливати інші імена. Загалом стає відома таємна переписка. В ній буцімто нинішній директор «Укроборонпрому» Павло Букін пропонує розпиляти бюджет одного з контрактів. Йдеться про закупку 6 висотомірів. Це прилади для літаків. На это все записан бюджет 800 тысяч зеленых. Напиши предложение. Это русская комплектация. Бюджет на российские, на оба самолета 390 умножить на 2, 780 тысяч. Это намного больше, чем они стоят. Понятно. А на русские вещи цены на каждую позицию какие в контракте дадите? Какие ты сможешь поставить? Там бюджет этот в разы выше, чем стоимость. Ты узнай, сколько они реально стоят и прикинь. Журналістське розслідування спричинило у суспільстві ефект бомби. Резонанс гучних викриттів на тлі президентських виборів підсилюється. Вороги України за поребриком зловтішаються. Західні партнери радять провести серйозні реформи в оборонці. І влада реагує. Парламент створює слідчу комісію. Президент звільняє з усіх посад Олега Гладковського, головного фігуранта скандалу. Рада нацбезпеки та оборони терміново ініціює перебудову в «Укроборонпромі». По-перше, ми ініціюємо зараз, відповідно до закону про національну безпеку, комплексний міжнародний аудит концерну
«Укроборонпром». Генпрокурор Юрій Луценко визнає, скандальне журналістське розслідування базувалося на матеріалах кількох кримінальних справ. Мовляв, прокурори вже розслідували оборудки в «Укроборонпромі». Втім, стався витік інформації. Кримінальне провадження за пару тижнів до фіналу через витоки стають предметами уваги журналістів і, звичайно, політиків. І я вважаю, що це дуже правильна зміна. Це означає, що правоохоронні органи працюють, а журналісти також не сплять. Проте фігуранти гучного скандалу вперто не визнають своєї причетності до корупційних схем. Кажуть про політичне замовлення перед виборами. Це удар не по мені. Чому ж мені болісно? Що це удар не по мені, ви знаєте, це удар по президенту України. А син Олега Гладковського, Ігор, навіть знявся у відеоролику. Це програма зі створення оперативної графіки. Дозволяє зробити будь-яку неіснуючу розмову реальною. А ми їм що? Розслідування з***. А ні що? Ну ж*** сяду. А потім що? Що-що? Юля, прийде порядок на відео. А в концерні «Укроборонпрому» за керівника відбувається перший заступник. Усі закиди на адресу шефа заперечує. Нагадаємо, директора держпідприємства Павла Букіна звинуватили в розкраданні коштів, виділених на ремонт Ан-26. На літаки встановили контрабандні прилади з Росії за ціною нібито у семеро вищою, ніж реальна. Це абсолютно маніпулятивна історія, тому що не можна свідчити про те, що відбулося завищення чи заниження якоїсь ціни, якщо немає як такої ціни на ці вироби. Ці вироби є унікальними. Ця ціна влаштовувала нашого іноземного партнера. І він контролював і ціну, і складові цієї ціни, і якість. Однак скандал на тому не вщух. За справу взялися детективи НАБУ. Ми зареєстрували два кримінальних провадження. І сьогодні в рамках одного з них були проведено ряд обшуків, їх біля 20, в тому числі за місцем проживання Ігоря Олега Гладковських, Віталія Жукова, Андрія Рогози та інших. Провадження стосується 10 державних підприємств, збитки близько 1 мільярда гривень. В РНБО лунає радикальна пропозиція. Оборонні підприємства, які мають сірі стосунки з державою-агресором, повинні взяти під жорсткий контроль спецслужби. Тоді ми будемо спокійно говорити суспільству, що ця робота потрібна, бо це очевидно. Не все ми можемо налагодити випуск у нас в Україні. Але з іншого боку знаходиться під 100% контролем саме державних уповноважених структур і правоохоронних органів. Я навіть согласен оправдати цих контрабандистів в перший період війни. В період, коли треба було розворачувати армію до 250 тисяч, поставляти вооружение, ремонтувати його і йти в бой. Ну, извините, 5 років. І ми до сих пор возим сумками контрабанда через границу запчасти к нашим бронетранспортерам, танкам там і ще чим-небудь, до другої техніки. Свій акцент у гучній історії ставить президент. Корупція в оборонпромі є, її масштаби немалі. Але й увага до цієї галузі велика. Обіцяє, результати міжнародного аудиту державного концерну будуть оприлюднені до кінця року. По оборонпрому внесено до єдиного реєстру кримінальних справ більше 480 кримінальних проваджень. Ніякі посади, ніякі прізвища. Ніякі відносини, ні з ким із влади чи з опозиції не можуть бути підставою для зупинення розслідування. Ігор Левонок, Олексій Шматов, Мар'яна Бурякова. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Вчитися – шлях для бідних. Скільки коштує липовий диплом про вищу освіту? Які виші не гребують таким заробітком? І чи важко купити корочку замість знань? Розгул кишенькових злодіїв. Чому так безкарно почуваються крадії? І як захистити майно та гроші від нечесних на руку? Ви
дивитесь подробиці тижня з Олексієм Ліхманом. Ми знову в прямому ефірі. І от тепер маємо можливість поговорити про скандал з корупцією в оборонному секторі з нашим гостем Андрієм Білецьким. Пане Андрію, я вас запрошую. Це народний депутат та лідер партії «Національний корпус». Вітаю вас. Доброго дякую, вечора. Що завітали. Ну що ж, давайте почнемо з оборонного скандалу. Як ви його оцінюєте та що вас найбільше вразило в матеріалах, які були оприлюднені журналістами? Ну, розумієте, питання не стільки в конкретному цьому Свинарчук-гейті, в скандалі зі Свинарчуками. Так? Коли батько-чиновник дарує 22-річному сину його друзям там краж з бюджету на 500 мільйонів гривень. Питання не в тому. Кормушку дарує. Питання в тому, що Порошенко, режим Порошенка, який перетворив армію фактично на своє головне піар-досягнення, організував таку систему в сфері оборони, в якій фактично розкрадається кожна третя гривня, яка йде на оборону країни. Ми платимо 5% валового національного продукту на оборону. І це правильно під час війни, безумовно. Кожна людина віддає свою частку, яка платить податки, бабця, яка отримує там пенсію менше, ніж могла би. Медицина все віддає. Вся країна віддає сили і гроші на оборону, але кожна третя гривня абсолютно не доходить. І це питання, Свинарчук тільки вскриває цей нарив насправді. Це питання того, що ми маємо величезну кількість подібних скандалів, і всі ці скандали в основному зв'язані з, скажімо так, з любими друзями президента. Ми бачимо скандал зі Свинарчуками, ми бачимо, це не скандал насправді, та? Це особливо тяжкий злочин. Ми маємо особливо тяжкий злочин з закупівлею паливно-мастильних матеріалів для ЗСУ. Це трейд комодіті, яка безпосередньо належить насправді Грановському, ще одному там з поплічників Порошенка. Так? Ми бачимо і, скажімо так, відкриту схему корупції. І ця відкрита така біла схема корупції. Ця біла схема корупції – це коли величезні військові замовлення надаються підприємствам, які або особисто належать Порошенку, або, наприклад, бронеавтомобілі, та, виробництво яких віддано приватним конторам, які пов'язані з або президентським оточенням, або з групами, які там підтримують президента. Ну, як Варти виробляє Пашинський, наприклад, Барс, там, Дозор виробляє безпосередньо Порошенко, Живаго виробляє Спартани. Тобто це лінійка бронеавтомобілів в українській армії, які виробляють насправді олігархічні групи, які так чи інакше пов'язані з владою. Ви вважаєте, що ця справа Гладковських, Свинарчуків – це лише верхівка айсберга, так? А якщо копати глибше, то… Це безумовно верхівка айсбергу. В свій час я передавав аудит через Прозоро деяких частин Національної гвардії і Збройних сил України. Передавав військову прокуратуру. Там, де залежалося на декілька років, в тому числі і справа Гладковських, так? Ми отримали відповідь, що такі були умови, тендери і так далі. Але аудит показав просту річ. 32-34% на кожній статті, включаючи туалетний папір, який поставляється військові частини. От він продається в роздріб за ціну на третину менше, а от оптом його держава купує на третину більше. Те ж саме там з тушкованим м'ясом, з чим завгодно абсолютно, що поставляється в ЗСУ. Ми втрачаємо кожну третю гривню. Влада знаєте, займається, що мене особисто найбільш разило в усіх цих оборонних оборудках, це те, що замість якісної броньованої сталі використовувався якийсь металобрухт, який взагалі не міг використовуватись на заводах. Але найголовніше, що він використовувався. Чи не потрібно зараз робити повний аудит на всіх цих заводах, які працювали з подібними матеріалами? Можете не сумніватися, що потрібно. Можете не сумніватися, що величезна кількість бронетехніки, яка намальована як працююча і Тарак відзвітував там рік тому, що у нас 100% повністю забезпеченість бронетехнікою в військах. Я вам скажу, як виглядає захід бригади на фронт. Він виглядає наступним чином. Моментально будується відстійник, куди перекидається відразу, от з ешелонів зганяється третина техніки, яка не працює в принципі. І потім вона, як сніжний ком, починає збільшувати ця кількість відстійнику, непрацюючої бойової техніки, просто до 60-70% техніки в бригадах. Чому так? А тому, що от справа Гладковських, тому що от документи про те, як Лен Кузня поставляла БУшні запчастини на БТРи і танки, як нові. Тобто у них немає ресурсу. Вони їх поставили в БТР. Він або не їде, або зламається на протязі декількох тижнів замість просто, умовно кажучи, роботи. Тому на папері, на картинці, на параді ми маємо новітню армію.
В реалі країна старається, країна віддає останнє, і країна має величезні проблеми в оборонній сфері. Це, вибачте, це не скандал, як от ми з вами почали, це реально тяжкий злочин. І правильна стаття, яка була б до цього злочину, це була б розстрільна стаття в даній ситуації. Розумієте, до статті ще треба дійти. От дивіться, національні корпуси, національні дружини проводили акції протесту під домівками основних фігурантів скандалів. Да? А наскільки дієвим цей тиск є, як ви вважаєте? Чи потрібно їх продовжувати, будете ви їх продовжувати чи ні? І чи достатньо громадської активності, щоб довести цю справу до логічного кінця? Дуже коротко. Так, тиск дієвий. Ми бачимо, що в перший день і Луценко, і Порошенко фактично заявляли, що це політична заказуха і так далі. Наступного дня Гладковський, після перших акцій, Гладковський був відсторонений. Зараз він уже звільнений з обох посад. На дану хвилину заведено справи на розкрадання. Там мільярду гривень, Ситник заявив, там 420 мільйонів, там уже є посаджені перші. Але хто посаджений, розумієте? Посаджені керівники державних підприємств. Чому не Гладковський? Ми чудово розуміємо, що в вертикалі винний той, в злочинній схемі в вертикалі, хто стоїть вище. Наші вимоги надзвичайно прості. А. Відкрийте всі справи, покажіть країні всі справи по кражам в оборонному бюджеті. Хай генеральний прокурор щотижня звітує про хід цих справ перед країною. І хай сядуть головні фігуранти, а головне буде зараз повністю заарештоване їхнє майно. На всіх рахунках, движими, недвижими, немає жодної різниці. Головне, щоб все майно було абсолютно... Зрозуміло. Ще одна тема для розмови з вами, пане Андрію, це вибори, вірніше, день голосування. Новини цього тижня, вони поки що свідчать, що 31 березня воно може бути дуже гарячим. Представник національних дружин Ігор Вдовін заявив, що активісти організації можуть застосувати силу у день виборів. Мовляв, якщо правоохоронці закриватимуть очі на порушення на дільницях, то спостерігачі від націоналістів будуть діяти, не озираючись на поліцію та інших. На цю заяву вже відреагували у МВС та ЦВК. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков пообіцяв жорстко припиняти будь-які силові втручання у виборчий процес. Це була майже цитата. А ось Центр виборчком звернувся до СБУ та поліції, щоб заяву речника Нацдружин перевірили. І ми продовжуємо розмову з Андрієм Білецьким, народним депутатом та лідером партії «Національний корпус». Ну що, пане Андрію, я вас попрошу прокоментувати оцю ситуацію навколо дня виборів. Чого насправді чекати від національних дружин? І чи не перетвориться цей день на таке гучне протистояння? Тут насправді небагато чого є коментувати. Я вже там в переспівах чув цю заяву хлопців. Все надзвичайно просто. Вони сказали абсолютно конкретні речі. Фальсифікація під час виборів є з кримінальним злочином. Кожна людина в Україні в Конституції і в Кримінальному кодексі має право на, в принципі, там, громадський арешт і тому подібні речі. Так? Вони казали, що ми будемо припиняти злочини. Якщо поліція не буде виконувати свої функції, то ми будемо припиняти злочини, а фальсифікація – це кримінальний злочин. Будемо припиняти її, як спостерігачі, маємо на це право. І передавати цих людей там в поліцію, СБУ, ще кудись. Так? Все, про що йшла мова. Якщо поліція з прекрасним міністром внутрішніх справ там, і так далі, виконує свої безпосередні завдання, тобто захистить право українців на свій вибір, власне кажучи, то хлопцям не прийдеться абсолютно нічого робити. А якщо ти бачиш, якщо ти активний громадянин і бачиш, що коїться злочин, а влада, правоохоронці бездіють, то це твоє, в принципі, конституційне право і багато в чому обов'язок як людини. Дякую вам за цю розмову. Народний депутат та лідер партії «Національний корпус» Андрій Білецький відповідав на моє питання. Дякую ще раз. Ми продовжимо. Мільйони українців заробляють гроші для нашої країни у Європі, але і Європа заробляє на них. Заробітчани настільки вигідні у ЄС, що держави навіть спеціальні схеми розробляють, аби залучити українців. От як це працює, покаже моя колега Олена Абрамович на прикладі Бельгії. Подивіться її сюжет. Андрій – один із тисяч українських заробітчан. Сам з Івано-Франківщини, працює в Бельгії. Легально. Ви без візи? Ні, я офіційно тут. Польський чи? Ні, я словацька фірма, я делегація, як правильно, по-українськи, командіровка. Відрядження, о. Відряджені зі Словаччини, Словенії, Польщі. Яким саме чином, знає Юрій Карничний. Він живе в бельгійському місті Намюр уже 17 років. Нещодавно заснував будівельну фірму. І працевлаштовує в себе заробітчан із польськими документами.
стоїть А1. Це коли польська фірма тебе оформляє, говорить, такий-то, такий-то, він працює на таку-то фірму. І з тими документами ти вже можеш оформлятися на бельгійському. Все робиться через інтернет. На бельгійському сайті ти оформляєш собі другий такий папір, він називається Лімоза. За послуги з оформлення документів посередники беруть від 200 до 400 євро. Юрій працівників зустрічає та розселяє. В кращі часи сезони, коли їх було більше, тут стояло приблизно раз, два, три, чотири, п'ять, шість матрасів. І оце було саме козирне місце. Вони за нього билися, бо тут можна було закрити шторкою. Окрім забезпечення житлом, працівникам видають робочу форму. На холодну погоду йде такий комбінезон з куртками, з такими. Завжди в робочого йде взуття, обов'язково з залізним носком. Усе за правилами техніки безпеки, каже Юрій. Адже інспекції на будівництва в Бельгії приїжджають часто. Перевіряють і техніку безпеки, і документи. І на моїх об'єктах таке було, і на інших об'єктах, і було, як ти просто бачиш цю сцену, як зразу з польської бригади, чи з румунської, чи з української один-два чоловіки зриваються, ховаються по кустах. Нелегалам загрожує депортація, власнику фірми – чималий штраф. Тож брати їх на роботу невигідно. Значно зручніше запросити поляків чи українців або білорусів, оформлених в Польщі. Вони готові працювати за 7-8 євро на годину плюс ліжко-місце. Бельгійські робочі в рази дорожчі. Я позвонив на біржу труда, запитався за людину на стройку. Це виходить 14 євро 30 на годину, що получає робочий брютто. На це ви маєте помножити на 2,3, що вам виходить людина за 33 євро на годину. Коефіцієнт 2,3 – це соцстрахування та різні податки, які має сплатити роботодавець за оформленого в Бельгії працівника. У Польщі податки значно нижчі, саме тому бельгійським фірмам вигідніше замовляти послуги від східноєвропейських компаній. Там соціальні внески нижчі. Юрій платить за кожного робітника польській компанії лише 10% від їхньої зарплати. І саме компанія відповідальна за сплату всіх податків і соцвнесків за польськими законами. Ми цей сервіс оплачуємо, який же потім можемо списати або вписати в наші розходи. У Польщі зараз десятки фірм, які допомагають оформити українцям дозволи на роботу. Чимало з них раніше робили запрошення для шенгенської візи, тепер схопили нову хвилю з відкриттям Польщі трудового ринку для українців. Не треба казати, що це поляки. Це ті ж самі українці, які вже давно засіли в Польщі, повідкривали свої фірми і точно так же відправляють своїх українців, як кажуть, по етапу далі в Європу. Схема, за якою працює Юрій, абсолютно легальна. Більше того, він виконує державні замовлення. Щоправда, тендери виграє велика бельгійська будівельна компанія, а роботу передручає маленьким фірмам. І така ситуація типова. Кожен третій будівельник у Бельгії, згідно з документами, працевлаштований за кордоном. А на майданчику опинився через відрядження. Це офіційна статистика за 2017 рік. Свіжіші дані ще не оприлюднили, але вони навряд чи будуть відрізнятися. Хоча б через те, що українців прибуває дедалі більше. Дізнатися, скільки саме, їдемо до університету Лювена, який збирає статистику і готує звіти для Єврокомісії. Якщо подивитися на цифри по Бельгії, то тут перебувають у відрядженні близько 3000 українців, і 2000 з них відряджені з країн ЄС, переважно з Польщі. 300 тисяч сьогодні, а 10 років тому було лише 80 осіб. Зараз кожен п'ятий працівник у Бельгії, направлений з країн поза Євросоюзом, українець. Йдеться про всі професії, але найпоширеніша саме схема уникнення податків у будівельній сфері.
Більшість працівників, яких сюди направили з інших країн, дотримуються правил. Тобто тут їм платять мінімальну зарплату по Бельгії, а податки вони сплачують в країні, яка їх сюди відрядила. Більшість, але не всі. Бувають випадки, коли форма А1 про сплату соціальних внесків у Польщі фальшива. Адже 10%, про які говорив Юрій, підозріло низька сума навіть для Польщі. Та це вже не його відповідальність. Як все працює, розслідування зробила бельгійська газета «Де Стандарт». У статті з заголовком «Я був рабом» йшлося про українських заробітчан із польськими документами. «Де Стандарт» отримала доступ до документів, які підтверджують, що фірма «Болога» замовляла підробні печатки польського фонду соцстрахування за 15 євро і 40 центів на сайті Stempels.nl. Бланки форми А1 можна знайти в інтернеті. Бельгійські компанії, які наймають українців, можуть використовувати ці форми як козир. Вони завжди можуть сказати, що нічого не знають, і часто це правда. Притягти до відповідальності шахраїв складно через велику кількість посередників, субпідрядників та транснаціональний характер проблеми в цілому. Польща банально може довго не надавати відповідь на запит бельгійських інспекторів, і справа затихає. Українців тим часом продовжують експлуатувати за копійки. І винні в цьому уряди країн, що заплющують очі на зловживання, переконані в українському МЗС. Є такі країни, де попри підписання двосторонніх угод про легальне працевлаштування українських громадян, їх продовжують наймати на роботу сотнями і тисячами в обхід цих угод. Бо так же дешевше. Так ти платиш українцям малу частку від того, що ти мав би заплатити як легальному робітнику, так і фондам пенсійного і соціального страхування, а ще й податковій. Шкодить таке заробітчанство і громадянам ЄС, переконаний французький президент Еммануель Макрон. Про необхідність реформ він заявляв ще 2017-го, назвавши явище соціальним демпінгом. Мовляв, заробітчани з бідніших країн забирають робочі місця і погоджуються на гірші умови роботи та оплати. Тема заробітчан і не лише з України останні кілька років викликала чимало дискусій в Брюсселі. Зрештою, трудові директиви Євросоюзу відредагували. І з 2020-го країни-члени мають запровадити нові правила. Зарплата має бути не мінімальною, а середньою, а термін відрядження не перевищувати року. Та чи стане від цього менше шахраїв – інше питання. І залежить від того, як країни-члени контролюватимуть, чи виконується закон. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський, Вадим Свиридонов. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Чергове обстріляне перемир'я. На Донбасі вкотре оголосили про режим припинення вогню. Цього разу весняне. І вкотре ворог не дотримується домовленостей. Які втрати понесли українські військові цього тижня? І яких ударів завдали окупантам, знає Геннадій Вівденко, який працює в прифронтовій зоні. Один загиблий і 8 поранених – це трагічна фронтова статистика за тиждень. Але тут на передовій говорять і про нові домовленості щодо весняного перемир'я. Здається, вже 19-го з початку війни. Українські військові готові дотримуватися режиму тиші, але тільки якщо противник також не стрілятиме. В будь-якому разі всі завдання, які виконуємо, що стосується перемир'я, зброю, ми і на даний момент тільки застосовуємо для відкриття вогню у відповідь. Зрозуміло, якщо буде поставлені конкретні завдання щодо незастосування зброї в зв'язку з тим, що буде об'явлено перемир'я в зв'язку там або святами, або навіть з виборами президента України, зрозуміло, ми все це виконаємо. Та поки ворог не припиняє вогонь. Уперше від початку року окупанти застосували танки в районі Приазов'я. Збільшили обстріли ствольної артилерії. У середньому за добу випускають понад 100 таких набоїв. Кінця лютого місяця розпочав активно застосовувати ствольну артилерію, яка з початку поточного року була застосована вперше на Маріупольському напрямку масово. Це відбулося 18 та 19 лютого. А в подальшому приступив майже до щоденних обстрілів позицій об'єднаних сил за допомогою ствольної артилерії калібру 122, а вчора навіть була застосована артилерія 152 калібру. Сьогодні ми стали свідками результатів нічного обстрілу селища Зайцеве біля окупованої Горлівки. Мирні домівки накрили вогнем з великокаліберних мінометів і гранатометів. На щастя, ніхто не постраждав. А сьогодні воїни вітали з днем весни місцевих жінок. Прийшли і до пані Софії, зокрема.
з селища Піски на лінії розмежування під окупованим Донецьком. Привезли женський вам подарок. От. І тюльпанчик, і шоколадка, короче. Зараз як сядете вечірком, да, як вух, і вперед. Так що, щоб молоді. Сколько вам уже? Сьогодні ж бабушка Соня день рождения. Їдіть, колотіть, а я-то думав вже этот самый. Вже пішов 81-й. Я понял. Не, ну это... Ну, все, бережіть себе, будьте умнічка. Ой. Ми поскакали, Ваня буду передав, короче, это самое, він нам трошки занят. Да. Ми поможемо занести сейчас, все нормально. Так, що? Я молюся каждое утром и вечером за всех, за вас. Обстріл ворога тут не припинявся до третьої ночі. Лише на цій ділянці за добу четверо українських воїнів було поранено осколками. Водночас бійці ЗСУ ліквідували чотирьох окупантів. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Антон Чуженко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер» із Донецької області. Президент України зустрівся сьогодні з жінками-військовими. Петро Порошенко відзначив державними нагородами представниць Збройних сил та інших структур, які брали участь в обороні держави на Сході. Є жінки-воїни. І дивним чином в нашій армії це поєднується, що це одночасно і жінки-берегині. Бо мені і міністр, і начальник генерального штабу, і командувачі доповідають, що там, де, в тому числі на бойових позиціях, присутні жінки в розрахунку, і дисципліна абсолютно інша. І поведінка абсолютно інша. Це цементує нашу оборону і додає додаткових сил тим, хто знаходиться на передньому краї. Ми створюємо в тому числі і можливості, коли жінки мають можливість в повній мірі самореалізуватися в усіх сферах. Бо зрештою, заради цього, заради щастя кожного українця, кожної української жінки, ми з вами і боремося за наш суверенітет, за нашу незалежність, за нашу територіальну цілісність. Війна, що має значення для всього людства. Дві ядерні держави – Індія та Пакистан – на межі масштабного зіткнення. На кордоні між ними дуже гаряче. Від терактів до артилерійських обстрілів та авіаційних боїв. Але стратегічних арсеналів цих двох держав може вистачити, аби знищити життя на планеті. Чому спалахнув конфлікт? Віта Кушмірук розповість. Індія та Пакистан на порозі війни. Такими заголовками уже понад два тижні рясніють світові ЗМІ. Усе через перестрілки та авіаудари на території Кашміру, який розділений між двома країнами. Конфлікт уже 70 років у замороженому стані та періодично поновлюється. Цього разу вже вп'яте. Порожні будинки та дим від пострілів. У перші дні березня Кашмір виглядає ось так. Люди по обидві сторони кордону тікали зі своїх домівок. Школи зачинені, залізничне сполучення перерване. Щонайменше 11 мирних жителів загинули. Люди дуже налякані. Вони не знають, скільки ця стрілянина триватиме. Індійські урядовці мають зрозуміти, поки вони сидять у Делі, люди на кордоні страждають. Тут був дуже щільний вогонь. Останні 3-4 дні Індія нас часто обстрілює. Наші діти хворіють через стрес. Ми були у небезпеці, могли померти від страху чи голоду. То ми втекли. Та куди нам йти в горах? Конфлікт між Індією та Пакистаном почав набирати обертів у середині лютого, коли в індійській частині Кашміру замінований автомобіль протаранив автобус із військовими. Тоді загинули 45 людей. Відповідальність на себе взяло угруповання «Джаїш-е-Мухаммад», яке базується у Пакистані. Індія одразу ж звинуватила сусідню країну у переховуванні терористів. Я хочу сказати терористам та їхнім покровителям, що вони зробили величезну помилку і заплатять за це. Ми ніколи не були на боці вбивць чи жорстокості, ні раніше, ні сьогодні. Ми не дозволимо терористам використовувати нашу землю. Це наша чітка політика. Якщо Індія має хоча б якийсь доказ нашого втручання, то нехай їх надасть. Та попри всі заяви Пакистану, помста не забарилася. Спочатку Індія забрала торговельні привілеї і підвищила мито на ввезення товарів на 200%. Десятки вантажівок зупинилися на кордоні. Ринки закрили із міркувань безпеки. Тут же лінія контролю. Ми не знаємо, коли може початися новий обстріл.
Після торговельного удару Індія завдала вогневий і першою обстріляла пакистанські території Кашміру. У Нью-Делі заявили, хотіли знешкодити терористів і назвали операцію дуже успішною. Та супутникові знімки показують, територія після обстрілу залишилася майже неушкодженою. Тут нікого не вбили, це все брехня, це просто вигадана пропаганда індійського прем'єра. Менше ніж за 24 години Пакистан відкрив вогонь у відповідь і збив два індійські військові літаки. Пілота одного із них пакистанці взяли у полон. Це ще більше загострило ситуацію. Країни закрили повітряний простір. За кілька днів Пакистан відпустив пілота, щоб налагодити мир із Індією. Та цього не сталося. Перестрілки тривають. Достовірної інформації про кількість жертв немає. Повітряні сили не рахують жертв. Ми рахуємо лише цілі, по яких маємо вдарити. Ми не можемо сказати, скільки людей загинуло. Це залежить від того, скільки людей там взагалі було. Але три дні тому конфлікт пішов на спад. Люди повернулися до домівок, школи відкрили, торгівлю відновили. Та невідомо, скільки триватиме перемир'я. Пакистан перехопив біля своїх територіальних вод індійську субмарину. А напередодні в індійському Кашмірі влаштували черговий теракт. На зупинці, де було багато людей, підклали бомбу. Загинула одна людина. Чи залишиться Індія без відповіді? Ситуація в Кашмірі тримає в тонусі весь світ, бо Індія та Пакистан – ядерні держави, які договору про нерозповсюдження ядерної зброї не підписували. А відтак, головне, аби локальний конфлікт не перетворився на світову проблему. Віталія Кушмурук, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Хіларі таки не піде у президенти. Хоча було багато натяків на те, що Клінтон може знову спробувати перемогти Трампа. До виборів в Америці більше року, але суперників у нинішнього господаря Білого Дому уже вистачає. Хто найсильніші з них та як вони можуть змінити Сполучені Штати, розбирався Дмитро Онопченко. Експозиція «Мадам Тюссо» у Вашингтоні відрізняється від цієї виставки у будь-якому місті світу. Адже тут, окрім селебриті, під одним дахом зібрані воскові фігури найвідоміших президентів в історії США. Ось Джон Кеннеді з дружиною-красунею Жаклін. Ось сумний Ніксон перед відставкою. Обидва Буші – і старший, і молодший. А поруч Білл Клінтон без саксофона і несподівано серйозний. Скульптуру Хіларі, оновлюючи експозицію, звідси прибрали. Зате Барак Обама на місці. Найпопулярніша скульптура тут в експозиції – це і досі Барак Обама. Коли ми закінчимо зйомки і сюди пустять туристів, тут буде просто гаряча точка. Всі захочуть прийти, сфотографуватися з Мішель і з ним. Знаєте, в Америці це і досі найпопулярніше президентське подружжя. Ну і портретна схожість просто фантастична. Далі всі переходять до овального кабінету. Ну ось так він виглядає. І тут сам особисто Дональд Трамп. Коли робили цю скульптуру, він навіть особисті речі віддав, щоб була максимальна схожість. Слухайте, ну враження, що просто жива людина на мене дивиться. Тут люблять її фотографуватися, ну а співробітники «Мадам Тюссо» вже думають, чи не доведеться на наступні 4 роки тут змінювати експозицію. Чи так все і лишиться, коли будуть і Меланія, і Трамп? А залежатиме це багато в чому від того, кого демократи оберуть у суперники Трампу. У його власній партії були обережні голоси від кількох губернаторів. Мовляв, ми теж хотіли би спробувати балотуватися від республіканців у 20-му. Але всім зрозуміло, це лише бажання підвищити свій авторитет. Партія виставить чинного главу держави. А от хто проти нього? Це точно буде Джо Байден, пише сьогодні авторитетна «Нью-Йорк Таймс». Віце-президент часів Обами довго тримав паузу. На прямі запитання відповідав «я ще не вирішив» або лише натякав, як нещодавнього Монтані під час презентації своєї книги. Думаю, що саме я і є найкваліфікованіший кандидат в цій країні, аби бути президентом. Але популярна газета з'ясувала, Байден вже все вирішив. Формально кампанія має стартувати у середині квітня, а поки його радники підшукують персонал і розмовляють зі спонсорами. І цілком вірогідно, що партія обере саме його кандидатом у президенти. Тому що демократи зараз прагнуть нових облич, але ще більше прагнуть перемоги. А от жителі Нью-Йорка, які два роки тому всі так одностайно були за Хіларі, тепер настільки ж одностайно підтримують сенатора, якому саме через неї минулого разу не дали балотуватися. Берні Сандерс. Людина, яка два роки тому зупинилася за крок до двобою з Трампом. Він, на відміну від обережного Байдена, вже офіційно заявив, йде у президенти і сподівається на перемогу.
Хочу подякувати вам усім за те, що ви – частина кампанії, протягом якої ми не тільки виграємо номінацію Демпартії, не тільки переможемо Дональда Трампа, який є найбільш небезпечним президентом у сучасній американській історії, але й повністю змінимо цю країну. Але із Сандерсом проблема. Він фактично не демократ. Так само, як і Трамп, фактично не республіканець. І питання не про партійну приналежність, а про цінності. У Конгресі Сандерс показово не підтримував гучні ініціативи Демпартії. Його ідеї щодо медреформи, безкоштовних коледжів, змін у системи правосуддя – інші. І через це він і водночас є популярним, і не дуже бажаним для своїх же колег у президентському кріслі. Багато демократичних кандидатів не тільки українцям незнайомі, але й самі американці не всі їх можуть пригадати. 12 вже заявили, точно балотуватимуться. Двоє на підході, щонайменше 8, скоріш за все, теж приєднаються до боротьби. Серед них, як ніколи, багато жінок. Сенатор Емі Клобушар – перша в історії жінка, яку обрали від її рідного штату Міннесоти. Її колега по Конгресу Кірстен Джилібранд, яка одразу підтримала рух Міту. І має тепер багато прихильниць серед американок. Мало хто затятіше, ніж вона, критикує Трамп. Сенатор Елізабет Уоррен, яку однопартійці відкрито називають найсильнішою зброєю для боротьби з Трампом. Проблема тільки одна. Охочих не просто багато, їх забагато. Їхні зусилля розпорошені, і якщо всі ці кандидати не об'єднаються, їхня критика не зашкодить Трампу. Особливо, якщо президент зламає опір Конгресу і почне виконувати те, що обіцяв. Якщо, наприклад, він зможе побудувати стіну, попри те, що Конгрес шалено цьому протидіє, тоді у мене виникають побоювання, що цей президент зробить у майбутньому, аби утриматися ще 4 роки. Єдиного кандидата, який спробує перемогти Дональда Трампа, демократи уберуть з усіх претендентів у липні 20-го року. А поки цього не сталося, Трамп лише жартує і пише в Твіттері: «Невже мені знову не доведеться поборотися з Хіларі? Мені її не вистачатиме». З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Почався фінальний відлік до старту роботи антикорупційного суду в Україні. Цього тижня стали відомі імена тих, хто повинен покінчити з корупцією в нашій державі. Дивіться далі, хто змагався за місце у новому суді та хто пройшов конкурсний відбір. Спочатку їх було більше сотні, і змагалися вони 8 місяців. До фінальну стадію вийшов 71 кандидат. У підсумку комісія відібрала 39 переможців, 27 з них стануть суддями антикорупційного суду, 12 розглядатимуть апеляції. Серед них і люди, що вже носили мантію, і адвокати, і науковці. І тепер саме вони вершитимуть долі топ-корупціонерів, справи яких передасть НАБУ. Суддів обирали під пильним контролем міжнародних експертів у кілька етапів. Ми ставили непрості запитання і дивились на прозорість та мотивацію. І все це транслювалося на YouTube. Та попри всю прозорість, питання до переможців усе ж є, бо громадські активісти побачили корупційний слід. І таких нібито недоброчесних – 8. Приміром, за даними активістів, суддя адмінсуду Дніпра Валерія Чорна в декларації не вказала ціну придбаної квартири. А суддя Тернопільського адмінсуду Інна Білоус ухвалювала рішення проти учасників Революції Гідності. А от до нього не було питань ні в кого, ні в активістів, ні в членів комісії. Анонімне письмове тестування, практичне завдання і психологічні тести, вони кожен із цих етапів займав цілий робочий день. Так, місяць тому Олексій Кравчук, викладач КПІ, розповідав нам про етапи конкурсу. Тоді він був претендентом, а зараз вже переможець. Попереду в нього, як і у решти майбутніх суддів, ще співбесіда, а вже список кандидатів подадуть на затвердження президенту. На роздуми у глави держави буде місяць, та всі очікують, що підпис він поставить до кінця місяця. І тоді такий довгоочікуваний антикорупційний суд запрацює у червні. От тільки потенційних підсудних поменшало після скасування закону про незаконне збагачення. Дійсно, поменшало. Антикорупційне бюро вже почало закривати кримінальні провадження щодо незаконного збагачення. Нагадаю, цю статтю скасував Конституційний суд. Тепер в Україні такого злочину де-юре немає, хоча де-факто
Нелегально зароблених статків у посадових осіб не поменшало ж. Загалом таких проваджень, що підлягають закриттю, біля сотні. Та от як швидко політики зможуть повернути до Кримінального кодексу статтю про незаконне збагачення? Та чи дійсно новий суд покінчить з корупцією в нашій державі? Давайте запитаємо одного з найдосвідченіших політологів. Вадим Карасьов зараз на зв'язку зі студією нашої програми. Пане Вадиме, я вас вітаю, дякую, що приєдналися. Скажіть, що очікує всіх тих посадовців, яких Конституційний суд фактично врятував від відповідальності за незаконне збагачення? Це вже остаточна амністія для них, чи рішення суду ще можна якось скоригувати? Ну, фактично, це індульгенція, так? І ці справи мають бути закриті. Рішення Конституційного суду, воно остаточне і не підлягає обжалуванню. Це по-друге. Гіпотетично можна відкрити справи проти окремих чиновників, державних службовців, політиків згідно з Кримінальним кодексом. Це третє. Але вже не на підставі саме тих справ, які відкривало Національне антикорупційне бюро. Ну і четвертий є механізм. Проблеми, які пов'язані з лихоманкою в спеціалізованої антикорупційної прокуратури, тому що вона процесуальний керівник всіх цих справ, які спочатку починають детективи НАБУ, але потім має бути все ж таки спеціальна антикорупційна прокуратура процесуально відкрити ці справи. Поки що по цим всім напрямкам я не бачу великої перспективи. Мені здається, що будуть відкрити нові справи, і тут запрацює антикорупційний суд на повну потугу. Мені здається, що якраз під відкриття роботи антикорупційного суду, от така підозра є, що й було рішення Конституційного суду, яке фактично сьогодні амністувало багатьох чиновників, не тільки тих, які, по яким були відкриті справи, а взагалі всіх, які мають проблеми з так званим напівнезаконним збагаченням. Ну от ви заговорили про антикорупційний суд. Ви взагалі оптиміст чи песиміст у цьому питанні? Як ви вважаєте, ця установа зможе реально змінити правила для посадових осіб в Україні? Ну, скоріше, я і не оптиміст, і не песиміст, а такий прагматичний скептик. Не думаю, що зразу оцей антикорупційний суд почне взагалі на потугу, тому що справ поки що немає. Так? Це мають відкрити справи або ДБР, Державне бюро розслідування, і вже діяти згідно з Кримінальним кодексом. Так? А це перше. Ну, а по-друге, все ж таки, виборча кампанія теж. І до тих пір, поки у нас не структурується нове політичне поле, не відбудеться зміна або оновлення політичних еліт, я не думаю, що антикорупційний суд тут буде працювати на повну потугу. І по-третє, все ж таки, я не робив би такі висновки, що антикорупційний суд – це така універсальна панацея від корупції в Україні. Це вже заключна стадія. Так, а системна корупція, вона ж все ж таки має глибинні, більш корінні підстави. Зрозуміло. Дякую за розмову. На мої питання відповідав політолог Вадим Карасьов. Скандал, що просто вражає. У Миколаєві випускник вишу зізнався, що диплом просто купив. Причому сказав про це на урочистій церемонії вручення документу про вищу освіту. Це можна було б назвати лише курйозним випадком, якби не було правдою те, що в Україні можна купити або підробити практично будь-який диплом. Як саме і за яку ціну, дізнавалася Олена Зоріна. Купити або написати і захистити самостійно. У нас на захист виходять, коли все домовлено. Те, про що студенти і випускники воліють не говорити. Ціна знань. Я не знаю, як на інших факультетах, але у нас не беруть на хабарі нічого. $350 я заплатив за університет, за дипломний, працював в Польщі. Дякую. Це скандал цього тижня. Випускник Чорноморського національного університету імені Петра Могили прямо під час вручення диплому, зізнається, здав чужу, куплену роботу. А пізніше додає, він такий не один. Група
вайбері, розкидується номер. Купляти тут. Хтось заплатив менше. Є люди, які платили там і по 3 тисячі за неї. Що це? Корупція, плагіат чи просто гра на публіку? Та чи справді можна захистити чужу роботу? Ба навіть більше – купити папірець, що зветься дипломом. Любов до шари серед студентів настільки велика, що їй навіть пам'ятники встановлюють. І не менш популярна – торгівля знаннями. У скандали із липовими дипломами в Україні не раз потрапляли навіть можновладці. Однак бізнес цей процвітає і досі. Написати за гроші лабораторну, курсову, бо навіть дипломну роботу – такі пропозиції зустрічаються чи не на кожному кроці. Це студмістечко одного зі столичних вишів. Подібні оголошення тут чи не на кожному стовпі. Чи користуються такою допомогою студенти на камеру, не говорять. Однак розцінки відомі. Приміром, бакалаврська чи магістерська – це лише одна або дві студентські стипендії, себто кілька тисяч гривень. Ціна залежить від складності і терміну виконання. Від 2 тисяч до 4,5 тисяч купити. Це те, що називається під ключ, проконсультують, як його захищати. Такий бізнес, розповідає Єгор Стадний, зазвичай ведуть викладачі. У них уже є архіви готових робіт і можна сміливо все компілювати. Підробляють на написанні таких робіт і самі студенти. Юристи кажуть, воно й зрозуміло, бо це не злочин. Можна лише говорити про авторське право, але якщо сама людина не заявляє про своє авторське право на цю дипломну роботу, то яка може бути відповідальність у студентів? Та не лише роботами єдиними. Документи на будь-який випадок і гаманець. В інтернеті повно подібних оголошень. Продають усе. Дипломи різних зразків і часів, шкільні атестати, сертифікати про закінчення тих чи інших курсів. На вибір навіть список вишів. Дехто обіцяє готовий документ за 3 дні, інші – внести у реєстр, аби підробку ніхто не виявив. $450 і магістерський диплом у кишені. Намагаюся дізнатися, як таке можливо. Та певно, ділки аж надто обережні. Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Підробити сучасні дипломи – не проблема. Та це буде лише якісно надрукований папірець. І підробку можуть швидко виявити. Бо внести такий документ у реєстри неможливо, запевняють експерти. І підтверджують у Міністерстві освіти. Але вплинути на таких бізнесменів неможливо. Мовляв, є попит, є й пропозиції. Це давно є предметами наших обурень, наших вимог, що здійснити тут. Але, на жаль, це потрапляє під загальну підприємницьку діяльність. І це розглядається саме з цього боку. Всі сигнали про те, що хтось потрапляв до якихось державних реєстрів, які досі надходили, не підтверджувалися. Утім, лазівки все ж є. Можливо, в якихось регіональних вишах. Або знайти, наприклад, однофамільця, або людину схожу. І таким чином трохи підшахраювати. І там замість Шевченка Тараса Григоровича буде Шевченко Григорій Тарасович. Ще простіше купити старий диплом, коли вам, приміром, за 30. Десь приблизно до 2005 року були якісь проблеми з єдиною базою. І перевірка таких дипломів, вона відбувається шляхом запиту до університету, щоб університет повідомив, чи в архіві є особова справа, чи людина справді вчилася і завершила цей заклад. Неможлива перевірка, якщо диплом виданий у Донецьку чи Луганську та у Криму. Тут з архівами колишніх студентів можуть бути проблеми. Якщо ми візьмемо вищі навчальні заклади Криму, коли видавали дипломи до там 2014 року, зараз у нас немає єдиних реєстрів. Ви ж не підете там перевіряти печатку, підпис керівника закладу. Та й прискіпливої перевірки роботодавців годі чекати, хіба що на держслужбі. Часто достатньо лише факту, що диплом є. Мало хто телефонує до вишу або намагається перевірити списки. Частіше роботодавець надає тест, і якщо ви в автокаді працювали, то ви можете розкроїти той стіл. Якщо ви програмування вчили, то вже якісь 10 сторінок коду для вирішення завдання ви зробите. Історія в Миколаївській Могилянці поставила на вуха не лише керівництво вишу, а й поліцію. Уже йде внутрішнє розслідування, аналізуються там різні протоколи,
тоді буде прийматися якесь рішення. За захист чужої роботи студента могли б змусити повторно писати і захищати диплом, кажуть юристи. Утім, очевидно, у виші не зацікавлені роздмухувати скандал. Кажуть, аби позбавити горе випускника диплому, треба йти до суду, та поки нема з чим. Робота відповідає всім вимогам. З точки зору того, щоб позбавити студента за те, що він представив роботу, яка плагіат, чи вона не виконана, у нас нема підстав. Сам герой цієї історії до поліції з заявою не звертався. Розслідування почалося після звернення декана. Зараз тривають перевірки щодо службової підробки. Ті ж, хто вчився із Олександром, чомусь впевнені, ця історія була лише самопіаром. Нічим особо не блистав. Єдине, що він займався блогерством, точніше питався. Все, що йому потрібно було, це чисто отримати просмотри на своєму ютуб-каналі. Знову на заробітки за кордон чи будувати кар'єру тут, власник не свого диплому ще не вирішив. Та про всяк випадок корочку залишив собі. А за кілька днів після скандалу повернувся до Альма-Матер з поліцією. Дайте мені мій додаток! Я вам не даю, в мене його немає! Я його підписав і віддав. Чи буде тим дипломом користуватися, Олександр не каже, хоча це цілком імовірно. Олена Зоріна, Марина Михайловська, Маріанна Бурякова, Євген Камінський, Сергій Килимник та Олексій Уманський. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». І ми продовжуємо подробиці тижня. Дякую, що дочекалися. Розгул кишенькових злодіїв. Немає сьогодні місця в Україні, де б не було загрози від крадіїв. Чому так безкарно почуваються злочинці та як можна захистити себе та своє майно? Феруза Бегматова далі про науку крадіжки. Стоять! Кушу збілінчали. Потянули щось? Так, Так, у прямому ефірі соцмереж ловлять крадіїв, та вони все одно повертаються на вулиці. Вас відпускають? Так. Да. Будете зараз грабити, поймаю за руку. Та ти ж воруєш, ну смотри, давай по-чесному, ну воруєш. Да, за добу лише в столиці кишенькові злодії в середньому обчищають 10-х. Та це лише офіційна статистика поліції. Насправді ж крадіжок в кілька разів більше. За його вушку все? Для деяких вкрасти – це спосіб заробити. Чому люди починають займатися цим? Ну, вони не хочуть працювати. Але для когось крадіжка – розвага. У мене і так все було. Я навіть у більшій степені жив, ніж більша маса людей. Це Володимир Шаповалов у кримінальних колах «Лорд». Зараз продюсер, зірка серіалів і телешоу, а в минулому – щіпач. Відсидів в тюрмі 14 років і 9 місяців. А ім'я цієї людини ми не можемо називати. Він ніколи не давав інтерв'ю і погодився лише, якщо обличчя буде закрите. Чоловік 32 роки провів за ґратами за крадіжки і тільки-но вийшов. Як пішло діло, самі розумієте. Два попали, все, нормально, чекати не виходиш. Шаповалова красти вчили. Мені дзвоночки вішали на кармани, і я повинен був достати, щоб дзвоночок не зазвенів. Тому для цього треба, можна так сказати, інститут Воровського закінчувати. А цей чоловік йшов на справу заради адреналіну. Цікаво було схватити, убіжати. І жалкує, що зупинився так пізно. Він поки шукає своє місце на волі, а Шаповалов вже знайшов. А зараз одумався, став хорошим, пушистим, білим, з голубими очима. Він зараз веде майстер-клас і розповідає про секрети свого колишнього ремесла. Я вам покажу, як це все легко і просто робиться. Шановні пасажири, слідкуйте за своїми речами. У натовпі ми вирішили обрати тих, хто, на думку професіонала, буквально приманює до себе злодіїв. Обично люди ложать сюди кошельки в задній карман. Він йде, він як би чує. От, тому. І як же ж можна тоді мені там достати? От, тільки так. І тоді я достаю у нього кошелек або телефон. З іншим проведемо новий експеримент. От я бачив, що ти, це перше, що ти тримався за поручень. Коли ти тримаєшся, ти ж не контролюєш цей карман. Цим часом я у тебе двома пальцями витаскую. Рюкзак от ззаді, він опять-таки ж теж не контролює. Одна проблема – це те, що чоловік, як би він не був відвлечений, він чує тяжесть своєї ноші. Але для цього є свої злодійські прийоми. Нажимаю на це, витаскиваю з цього рюкзака, потім відпускаєш.
притолкнул, извини, он отвлекается от тяжести рюкзака и уже продолжает идти без ноутбука, без там телефона, без кошелька. Там. У маршрутки действуют свои правила. А ты вот так вот едешь, да, держишься вот за это, а я тебя вот так подбил, а тут жало вытащил, и все. Залізти можуть навіть у застібнутий нагрудний карман. Но когда я подбиваю, он не чувствует, что я сюда лезу. Он чувствует удар. Виявилося, що у нашого обранця таким чином уже витягли 4 телефони. По привычке держал его здесь в кармане. Вроде постоянно чувствуешь, потому что увесистый. Выходил с маршрутки, меня прижал плотный мужчина. Вийшов на остановку, смотрю, телефона нет. Пильність – єдиний рецепт берегтися від щипачів у транспорті. Відволіктися можна, хіба якщо виловити крадія на живця, як це зробили ми. Заради чергового експерименту ми знову спускаємося в підземку, аби перевірити, чи швидко нас позбавлять новенького телефону чи обручки. Хоча насправді нічого цінного в цих коробках ми не залишили. Напівпорожній вагон, імітуємо втомленого пасажира, їдемо станція за станцію і нарешті сталося. За кілька секунд до зачинення дверей крадій стрімголов вибігає з нашою приманкою. Як приз він отримує від нас порожню коробочку і телевізійну славу. Фируза Багматова, Володимир Дєдов, Ольга Теребінська. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Це все на сьогодні. Ви дивились подробиці тижня. Дякую за увагу і до зустрічі наступної п'ятниці.